Отче Миколо, ви, мабуть, чули про інцидент, який стався у Львові, коли одесит співав пісні «Цоя», а на зауваження відповів матюками. Хочеться почути ваш коментар. Коментар мій буде не дуже точний, тому що це відео я бачив лише частково, люди почали матюкатися, я не хотів далі дивитися. Приблизно про що йдеться, розумію. Тут лише звертаю вашу увагу особисту і дорогих глядачів, інших людей, про те, що ви, напевно, в цьому своєму досить розлогому питанні, мені здається, некоректно називаєте цю людину весь час одеситом. Так, не мов би Одеса була якось спеціально упосліджена чи в чомусь винна. Не думаю, що це коректно. Люди з руським міром на всю голову є і в Вінниці, і в Хмельницькому, і в Тернополі, в Мукачево, і в Рівному, і багато де. Так що, ну, насправді, тут треба інакше на це подивитися. Але дочитаю ваше питання. Хоча мені здається, що зробити якісь адекватні висновки важко, оскільки невідомі мотиви того одесита. Може, він просто любитель творчості Цоя, а може провокатор. Спочатку про пісню. Якщо він просто шанувальник Цоя, то чи не мало місце порушення його особистої свободи, адже Цой загинув у 90-му році і не підпадає під заборону. Врешті, він не прийшов співати до тієї депутатки додому. Співи Цоя на вулиці – це не той випадок, коли в громадянських закладах відмовляються обслуговувати українською, коли дійсно було порушення. Звісно, я за популяризацію української мови, української пісні, але і примус, і контроль дають зворотній ефект. Я думаю, після інциденту той одесит скоріше зненавидить все українське. В лавах Збройних сил України маса російськомовних, і вони захищають Україну. Це дуже велика маніпуляція, я поясню чому. Знати українську зобов'язаний кожен громадянин України, а якою мовою спілкуватись у побуті – це особиста справа. Тепер про матюки. Звісно, він перегнув палицю, але читаючи коментарі в соціальних мережах, стало сумно. Багато людей, які обурювалися, що він обматюкав цю депутатку, самі обзивали всілякими словами цього одесита. Чи не здається вам, що це свідчить про приблизно однаковий рівень розвитку коментаторів і цього любителя Цоя? Дуже хочеться почути ваш коментар. Дякую вам за ваше питання. Річ про матюки. Стосовно того, що хтось там перегнув палицю чи не перегнув палицю, коли в людей входить якась перепалка, коли з'являються якісь там емоції, то, звісно, ці матюки можуть стати, люди, ну, можуть почати. Але так як я не раз в наших ефірах порушував цю тематику, от дивіться, дуже важливо, щоб ми з вами, ну, не говорили про конкретну людину, якби поза її спиною. Звісно, що ані я, ані ви до цього чоловіка не підете пояснювати йому, чи от робити так, чи робити інакше. І він ані в мене, ані у вас не питається, що йому робити, так? Але зараз ми говоримо конкретно про цей випадок, тому що він став публічним і обговорюваним прецедентом. І це не зовсім особиста справа. Особиста справа – це те, що в нього відбувається в його спальні, в його кухні, в його особистому телефоні. Але якщо його особистий телефон, умовно кажучи, вмикається з гучномовцем в публічному місці, це перестає бути особистим, а стає публічним. Тому так само з тими самими матюками. Ми з вами можемо за це переживати, що ось там щось відбулося, щось сталося, але ми ж з вами про це зараз говоримо для того, щоб знати, що робити. Тут питання. Ви знаєте, що робити? Я знаю, що треба робити. Ну, тобто ми ані йому, ані тим коментаторам не будемо казати, що ні, там не матюкайтеся, не сваріться. Вони нас питали? Ні. Ми знаємо, що це недоречно? Знаємо. Що робити далі? Ну, витягувати для себе висновки. Ну, ті люди в нас не питалися. Я сподіваюся, що я це пояснив, тому що коли ми говоримо про багато яких різних справ, я би не хотів, щоб ми з вами тут вдягалися білі пальта і казали, що от ми всі цяці, а всі інші каки. Ну, це банальне обговорення, осудження і зверхнє ставлення до інших людей. Я би не хотів, щоб так було. Тому обговорюємо якби сам прецедент, витягуючи з цього висновки для себе, не для них. Можливо, він просто шанувальник Цоя. Ні, не просто. Мова про те, що це не підпадає під декомунізацію, не підходить. Аргумент дуже слабесенький. Тому що, уявіть собі, 1943 рік, і, наприклад, люди, які є єврейської національності, яких везуть вагонами в концтабір, щоб там спалити. Їх там по дорозі побили, катували, пограбували. А вони взяли якусь там губну гармошечку чи там скрипочку. Євреї, як правило, там на скрипках зображаються в фільмах, що грають.
І єврей той грає, ну, наприклад, ну, не обов'язково там марш СС якийсь там, чи якусь пісню есесівців, а навіть не твори Вагнера. Просто буде собі грати «Ді фальміре Августін», так? Ось та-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 та. Ну, якби, ну, це ж просто німецька пісенька. Якби, ну, в чому проблема? Хіба це проблема? Хіба це не по закону? А ті євреї, що закони якісь видали, щоб це було недоречним? Розумієте, є такі справи, коли недоречність не мусить бути підтверджена якимось законом. Коли є певне суспільне відчуття, що це зараз недоречно, це зараз неповага. Просто зараз російська мова в Україні – це неповага. І тому маса людей в Україні перестали нею спілкуватися. Принаймні в публічному просторі. Тому що це моветон. І все. Тут не потрібно дошукуватися до закону, так написано чи інакше. Просто зараз це асоціюється з тими людьми, які роблять ті злодіяння, про які ми з вами пишемо. Але і примус, і контроль дають зворотній ефект. Абсолютно з цим не погоджуюся, тому що протягом 32 років від незалежності нам постійно тараторили цей самий аргумент, що так, я за українську мову, але не має бути примусу. Ні, має. Хочеш жити в Україні? Розмовляй українською. В публічній сфері, в особистій, наприклад, от що стосується молитви. Хоче людина молитися, не знаю, на суахілі. Та нехай собі молиться, це її право. Але якщо ти в публічному просторі, там, не знаю, береш гітару, ще там щось робиш, ні, вибач. Умовно кажучи, якби на нас напала Індія, і сьогодні би на вулицях міст десь там стояли кришнаїти і співали свою Харе Крішну, то ми б їм сказали, що вибачте, але ну, ваші пісні асоціюються з окупантом. Ну, це я теоретично кажу, ви, я сподіваюся, розумієте, що маю на увазі, так? Просто приклад. Ось, так само зараз. Потрібно мати такт, потрібно мати повагу. От ваше питання – це про повагу і про відчування певних меж. Тому не потрібно порушувати тих речей, які можуть когось образити чи задіти, особливо зараз. Стосовно примусу, дивіться, я не раз десь там згадую про євреїв. Ну, по-перше, служба Божа кожнісінький день. Десь там якісь приклади, десь там про фарисеїв. Коли євреї робили свою державу, робили це дуже ефективно, єврейською мовою, як такою, не розмовляв ніхто. Але розмовляли на ідіш, розмовляли польською, розмовляли російською, розмовляли англійською, німецькою. Але не розмовляли єврейською. Єврейська мова була виключно і тільки в священних текстах Святого Писання, Старого Заповіту по-нашому, Тори по-їхньому. І вони вирішили, що ми будемо вивчати свою мову. І вони вивчали її. І якщо людина на вулиці розмовляла не єврейською мовою, наприклад, англійською, їй давали штраф в $200. І вони швиденько почали вивчати єврейську мову. Тому що зрозуміли, для них це питання бути або не бути. І сьогодні немає в Ізраїлі питання, чи ти будеш вивчати єврейську мову, чи не будеш. Ну, хочеш там жити, працювати, вчитися, вивчай. Не хочеш? До побачення. І тому стосовно ось цього примусу, розумієте, ну, теж, знаєте, важливо розібратися, до якої ситуації, про яку ситуацію ми говоримо. Зараз я говорю лише про те, що є певні моральні норми, коли ми не можемо казати, ні, це просто пісня, це просто кіно. Ні, не просто. Бо з цим текстом, з цими звуками, з цим настроєм йде певний емоційний заряд. І розкажіть зараз цим людям, в яких господарство потонуло, кавуни потонули, або там хтось з рідних, близьких. Ви уявляєте, скільки є неходячих людей? І скільки людей могло бути просто потонути? От розкажіть їм про те, що яка різниця, там на якому язикі, ну тут поговоріть з ними. Треба рахуватися з людськими емоціями, це важливо, це повага, це гідність. Я думаю, після інциденту той одесит скоріше зненавидить все українське. Чемодан, вокзал, Росія. Якщо не вміє себе поводити в цьому суспільстві, значить йому не місце в цьому суспільстві. Десь так. Ми це вже проходили. Ось це, що помаленьку, почекайте, якось буде. Ну, це банально не працює, просто. Далі. В лавах ЗСУ маса російськомовних, і вони захищають Україну. Це мега-велика маніпуляція, яку поширюють російські блогери. Я навіть зустрів одного типу християнина, який подібну теж дичину ніс. Дивіться, говорити про те, що в лавах ЗСУ є російськомовні люди, це не відрізняти причини і наслідку. І це не відрізняти тепле від квадратного. Це різні речі, це різні поняття. Ви хочете, щоб людина, яка живе в окопі,
людина, яка переживає кожен день обстріли мінометні, наприклад, і ракетні, щоб вона, не знаю, взяла в руки підручник української мови і сиділа і вивчала мову українську. Ну, деякі так і роблять, я про такі випадки знаю, але, ну, повірте, що мати до них зараз ці претензії, це неправильно. Але теж, якщо ви спілкуєтеся з військовими, ну, бо я спілкуюся, я знаю, що для багатьох з них питання мови є в дуже великому пріоритеті. Це і те саме питання, наприклад, коли хтось лежить там поранений, коли підбігають і кажуть, хто там свій чужий, починають говорити саме українською, тому що людина після контузії не знає, чи це росіяни підбігають, чи свої. І може просто застрелити тих, хто хоче йому допомогти. В дуже багатьох випадках мова в прямому сенсі безпосередньо рятує життя. Тому це є дуже велика цінність, і її потрібно оберігати. Тому ця теза про те, що от є багато російськомовних захисників, вона є маніпулятивною. Пора нарешті до цього дійти. Що, як пам'ятаєте, під лаврою стояла одна така дівчина, яка, до речі, теж з матюком таким смачненьким це лупанула, сказала: армія, мова, віра. Скільки ще має людей загинути, щоб це зрозуміли? Армія, мова, віра. І ну, вона каже правду. Я пам'ятаю, як чехвостили, значить, з штабу Порошенка цього креатора, цього іміджмейкера, який придумав це гасло на білбордах тоді. Пам'ятаєте, що тоді там вибори були, коли ж там, не знаю, років вже 5 тому це було, ці рекламні акції. Ось. Але, ну, тепер до людей нарешті дійшло. Стільки разів Російська Федерація, зокрема, сам безпосередньо Путін, сказав про те, що найважливіше – це, щоб в Україні була російська мова. Для них це питання першої величини. Коли зараз в Російській Думі, чи в якому там державному органі, буквально 2 дні тому виступали росіяни і казали про те, що українську мову потрібно повністю знищити. Під тих 200 разів, що були протягом всієї історії, починаючи там Валуївський циркуляр, за Катерини, що там українського язика ні було і бить не може, і так далі. Тобто стільки разів вони боролися з цією українською, наскільки вона їм була як кістка в горлі, що от зараз сказати, що, ну, знаєте, хай вона лишиться, бо в нас захисники є. Так в нас захисники є і поляки, і чехи, і італійці. Бенджем розмовляють по-польську. Я єстем за. Чи цей аргумент не канає? Ми не можемо перекреслити велику частину українського суспільства, яка спілкується російською і не планує переходити на українську. А хто каже, що їх хтось перекреслює? Ніхто їх не перекреслює. Ви їх перекреслюєте? Ні. Так і я ні. А хто їх перекреслює? Немає в Україні частину українського суспільства, яка спілкується російською. Їх просто не існує. В Україні є велика частина суспільства, яка була русифікована. Насильно. Російськомовних немає. Є русифіковані. Тут є дуже велика різниця. І це розуміння причин і наслідків.